На годиннику 10 ранку. На ринку Калинівському і продавців, і покупців обмаль. Зазвичай тут не протовпишся. Карантин карти сплутав. Людей нету, видиш. Везде зараз плохо. Народу нету. Всі ми чекаємо, нікого нету. Не знаю, скільки днів буде продовжувати. Цены повысились, людей меньше. Ну, в принципе, бабушек больше стало почему-то в условиях карантина. В таких условиях только нужно защищаться. На работе еще и защитные шлемы у нас. Надо придерживаться карантину в любом случае. У м'ясному павільйоні покупців і того менше. Продавчиня Любов бідкається. Під час карантину купівельна спроможність споживачів знизилася майже на 70%. Покупаю, да. Зустрічаюся, що ж покупається. Тільки спрос упав на 70%. Да, чуть менше. Ну, все равно люди, которые знают товар, знают, то они и берут. Чайно я все покупаю. 2-3 рази в місяць обов'язково. Я все тут беру. На ринку дотримуються деяких норм. Зокрема, між продавцями і покупцями витримують дистанцію 1,5-2 метри. На прилавку – антисептичні засоби. Це неудобно, але ми нічого з цим зробити не можемо, тому що, скажімо, Кабінет міністрів так вирішив. Тому соблюдають, стараються соблюдати норми всі, які, скажімо, по закону прийняли. Но для покупателя это неудобно, потому что площадь, может быть, какого-то магазина не позволяет там на 1,5 метра находиться. То есть люди ожидают на улицах. Найбільший ринок у Дніпрі – Озерка, також практично порожній. Тут кожен продавець в захисних масках і рукавичках. Єдине, на що скаржаться – торгівля скоротилася. Обезпечені всім защитні маски, перчатки, антисептики є, перчатки для покупателей. Все есть. Работаем каждый день, чуть меньше часов работаем, но просто тяжело людям к нам добираться, покупателям. Знаете, стараемся не паниковать, никогда не паниковали, как скуплялись, так и скупляемся. Запасов не делаем, так что у нас все в порядке. На центральному ринку також намагаються тримати безпечну дистанцію. А від сьогодні набуло чинності ще одне обмеження. Входити всередину можна лише в масці. Є у нас пост дезінфекторний. Или посты дезинфекторные, которыми люди пользуются, скажем, дезинфекторами. Проводятся на территории рынка постоянные дезинфекции 3 раза в день. Моются прилавки, полы, стены, все моется, можно сказать, как генеральная уборка. А ось на ринку, що в житловому масиві Перемога, ситуація протилежна. Власники торгових точок і продавці карантинні правила відверто ігнорують. Маски і перчатки вдягли, коли побачили камеру. Дотримуємося. А чого не в масці? В масці це такі... Тільки зняла, не можна дихати, дихнути не можна в цій масці. За дотриманням правил на харчових ринках стежить поліція. За порушення – штраф від 17 тисяч гривень. Якщо порушення умов карантину будуть фіксуватися і надалі, МОЗ заборонить роботи всіх ринків без винятку. Главний санепідемврач України сказав, що, скоріше всього, в течение 2 днів буде розглянуто питання о закритті всіх ринків і продовольчих теж. У Дніпрі ринки, де торгують непродовольчими товарами, закриті на карантин. Але тим, на яких продають автозапчастини, дозволено працювати відповідно до постанови Кабміну. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».